партнер програми – торгова марка «Вілія». Вітаю! В ефірі програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. Сьогоднішнім партнером нашої зустрічі є фірма «Вілія». Для приготування кіша з курки та спаржею для тіста нам необхідно 300 грамів борошна, 150 грамів масла, 1 яйце, 1 чайна ложка цукру, 1 третя чайної ложки солі, 2 столові ложки холодної води. Для начинки. Спаржа – 1 невеликий пучок. Відварена куряча грудка – 1 штука. 200 грамів томатів. 120 грамів твердого сиру. Для заливки – 3 яйця, 400 мл вершків, перець, сіль за смаком. І для приготування цієї страви, а сьогодні ми будемо готувати кіш з куркою та овочами, мені знадобиться 300 грамів борошна. Борошна вибирайте найвищої якості, щоб ваша випічка була завжди вдалою. Обов'язково борошно просіюйте, адже борошно набирається кисню додаткового, і ваша випічка буде ще смачнішою. Кіш – це відкритий французький пиріг. Кіш може бути з любою начинкою, як овочевою, так і грибною, м'ясною. Сьогодні у нас буде кіш з спаржею та куркою. Головне нам зараз приготувати тісто і поставити його трішки у холод. І знову ж таки, я беру масло, воно теж холодне, і його так трішки занурюю у борошно, для того, щоб воно не взяло з моїх рук тепло. Натираю на крупну терку. У нас повинна вийти така зараз пісочна основа. Кіш асоціюється в багатьох з Францією. Але насправді кіш до нас прийшов з Німеччини. Там готували його із залишків хліба. Цей хліб перетирали з маслом і робили таку основу для кіша. І далі вже на цю основу викладували любу начинку. Варіанти начинок могли бути різними. І фруктові, і рибні, і м'ясні, і овочеві. Тут уже на любий смак. Руками ми перетерли масло з борошном. І сюди мені потрібно додати дрібку солі. Для смаку обов'язково додаю чайну ложечку цукру. До цієї пісочної маси я додаю 2 столові ложки крижаної води. Крижана вода у мене стала крижаною за допомогою криги. Ось так, 2 столові ложечки. І все це замішуємо у один такий комочок. Обов'язково додаємо ще одне яйце. Та замішуємо швиденько тісто, поки масло не почало танути. Домішуємо його вже на столі, щоб воно гарно поєдналося зі всіма інгредієнтами. Так, за допомогою скалки я розкачаю тісто у такий великий млинець. Розкачуємо. Та зараз будемо цим тістом заповняти форму. І цю форму вже бажано поставити у холодильник на хвилин 30-40 для того, щоб воно добре охололо. Або ж в морозилку на 20 хвилин. Сьогодні у мене буде така керамічна форма. Присиплю трішки форму борошном. І перенесу його
сюди. Гарно утрамбовую. І обрізаю відразу кінці. Таке тісто може зберігатися у вас довго. В принципі, можна напередодні зробити тісто, положити його в холодильник, воно гарно зберігається, і чим більше воно в холодильнику лежить, тим воно краще у вас буде вести себе в духовці і не буде так підніматися. Так, ще утрамбовуємо. Ви знаєте, що пісочне тісто можна пекти з грузиком для того, щоб воно не виростало. Або ж гарно охолодити. Форма у мене гарна. Від яйця домашнього воно прямо тісто таке жовтеньке, гарненьке. І я ставлю тісто у холод на 30 хвилин. Поки тісто буде охолоджуватись, я приготую начинку. Я поставлю кипяточок. Мені потрібно 2 хвилини проварити спаржу. Поки охолоджується тісто, приступимо до начинки. Якраз наступив сезон спаржі, і я, користуючись нагодою, і я швиденько хочу приготувати щось із цієї смачної культури. Спаржа дуже ніжна, дуже смачна, вона гарно доповнює різні страви, і якщо її правильно приготувати, вона вам дасть не тільки насолоду, а ще й багато вітамінів та мінералів. У кип'ячену воду я її трішки підсолюю. Ці вершечки я хочу залишити такими гарними. Занурюю спаржу у кип'ячену воду та проварюю приблизно 1-2 хвилинки. І відразу після того, як спаржа провариться 2 хвилинки, я її занурюю у холодну воду для того, щоб спаржа не втратила свій такий гарний зелений колір. Для заливки нам потрібні вершки, яйця, перець та сіль за смаком. Вершки потрібні нам не обов'язково великої жирності, це можуть бути вершки 10%. Якщо у вас вершки жирні, ви можете їх розвести з молочком. Ось, вбиваємо сюди яйця. Солимо та перчимо. Так, спаржечка наша вже закипіла і проварюється. Далі цю всю масу я хочу поєднати. Також можете замість молока додати нежирний кефір, якщо у вас вершки будуть дуже жирні. У мене заливка готова, і зараз я вже буду трішки перейду до начинки. Мені потрібна курочка. Курочку попередньо я відварила. І я її поріжу такими невеличкими шматочками. Кіш дуже смачний з тунцем. Також кіш дуже люблю готувати з фруктами різними. Спаржа вже готова, і я її буду трішки охолоджувати. Просто холодною водою. Вау! Омию її холодною водою і дам їй трішки можливості стікти. Як бачите, вона не втратила свого гарного кольору.
Для кіша мені ще потрібен сир, і я натираю його теж на крупну терку. Приблизно 120 грамів сиру мені потрібно. Вмикаємо духову шафу на температуру 190 градусів. Нам потрібно тісто запекти приблизно 10-15 хвилин. Ще я хочу додати до цієї смачної страви томати черрі. Можете інші томати брати, але рекомендую черрі, так як черрі не повзуть, вони не розтікаються. Інші ж томати вам дадуть більше води і вони не так будуть тримати форму. Тому черріки тут якраз будуть доречні. Тісто натикаємо виделкою, трішки йому робимо такі укольчики і ставимо в духову шафу на 15 хвилин. А далі вже перейдемо до того, що будемо начиняти його. Пройшло 15 хвилин, наше тісто трішки схопилося. Можна не відключати духовочку, а відразу наносити начинку та ставити знову на 20 хвилин у піч. Викладаємо начинку. У мене сьогодні курочка. Тісто вже так пахне, воно дуже смачне. Для кіша ще використовують слоєне тісто. Ось, теж дуже смачно. Так, далі я викладаю томатики. Або ж ні, хочу викласти спочатку спаржу. Спаржу, яку подрібнену. А уже цю спаржу, кінчики від спаржі, які я лишила не порізаними, я хочу ними вже прикрасити страву. Так, далі. Я залю це все заливочкою. Томатами обов'язково прикрасимо. Вони і для смаку, і для краси. Люблю дуже спаржу готувати, і поки цей сезон у розпалі, користуючись цією нагодою, я вже її і тушкувала, і запікала. Якщо у вас є можливість, навіть треба подумати про те, щоб заморозити спаржу на зиму. Вона гарно теж веде себе після розморозки. І засипаємо це все сиром. І знову відправляємо цю смакоту у духову шафу на 20 хвилин. Ну що ж, заглянемо, як там наш кіш. Воу, яка краса! А аромат який на кухні, вам не передати. Подивіться. Гарно зарум'янився, сирочок схопився. Цей кіш дуже легко дістати з деко, але потрібно трішки часу, щоб він охолонув. Я боюсь, що я зараз його гарячим буду діставати, і він розвалиться. Для приготування кіша з курки та спаржею для тіста нам необхідно 300 грамів борошна, 150 грамів масла, 1 яйце, 1 чайна ложка цукру, 1 третя чайної ложки солі, 2 столові ложки холодної води. Для начинки спаржа, 1 невеликий пучок, відварена куряча грудка, 1 штука, 200 грамів томатів, 120 грамів твердого сиру. Для заливки 3 яйця, 400 мл вершків, перець, сіль за смаком.
Сьогоднішній рецепт з кішом та спаржею буде як смачною вечерею, так і святковою стравою. А я хочу нагадати, що партнером нашої зустрічі була фірма «Вілія». Смакуйте разом з нами, готуйте разом з нами. Та не забувайте, що гурманами не народжуються, гурманами стають. До зустрічі, друзі!